Так, друзья, пока мне тут мыша крутить мою нову зачіску, я знову все переплутала. Доброго ранку, але добрий день та добрий вечір. Так, ну що, сьогодні я ось така. Так, зв'язок з космосом в мене на голові. Ну, не знайшла, але є на всі. Так, зараз така складність з цими сережками і звуком звукорежисера ненавидять мене за мої прикраси постійні. Все. І все ж таки нам не вдалося одягти ці сережки. Розкажи. І в мене ось такі змійочки сьогодні. На піку урожайності баштан. Сьогодні ми утрьох.